Дідусь, якому майже 90 років, проживає в будинку разом із дружиною. Тоді жінки вдома не було. Поралась на городі. Крадій заздалегідь бачив, що старенький сам непомітно зайшов до хати та провів так звану ревізію. Дід нічого і зрозуміти не встиг, як зловмисника вже не було, а разом із ним і грошей. Я на городі була, крупила картоплю. І дочка з невісткою сапали бураки. Да й чую, що собака загавкала, але й тако тихо, 50 метрів, може, туди було б одна з дорогою. Прибігаю, каже старий, що те є. Хтось, каже, був, майбуть, посвятовий. То я щось не побігла на дорогу, щоб побачити, чи посвятовий, чи хто воно таке. Побігла в шухляду, щось мене так стукнуло. Я побігла туди в шухляду. Я дивлюсь, нема цих пару рублів. Даю. Скільки у вас було там коштів? Там було... У одному у конверті головиха йому привозила на Победу 200 по 50, а 100 рублю я купила на косує. Уже сусіди повідомили жінці про дивного гостя. Кажу, хлопці, ми не бачили. Ка бачили? Бачили, каже, якісь такі кепці, що і чорна кухваючка, чи що воно йому. І того пішов, каже, до Соша. То вони зараз завели машину, то стоїть на дорозі, поїхали, кажуть, бабулю вернулися, вже, каже, сів на маршрутку жовту. На розшук зловмисника відразу задіяли працівників міліції та вартових доріг. Мною негайно було орієнтовано наряд ДПС взводу, який на під'їзді міста Рівне зупинив даний маршрутне таксі, автобус Mercedes-Benz. При огляді салону було виявлено зовні схожого підозрюваного громадянина. Було затримано і передано користь слідчо-оперативної групи користь ОРВЛС. Пізніше правоохоронці встановлять, затриманий, який підозрюється у скоєнні крадіжки, 21-річний Олександр, уродженець Закарпатської області. Молодий чоловік приїхав у Рівненську область заробити грошей. Проживає він разом зі своєю дівчиною в одному із населених пунктів Рівненщини. Приїхав сюди залізо збирати з дівчиною своєю, сожительницею, можна сказати, так. Дівчина просить моя. Там циганки теж є, що просять. А я так по залізу, коли я деякий калин. А довжен був за квартиру, я то зато прийшов сюди. Мужчина, дідусь, що сидить, він спить, що я не знаю, на мене ноль уваги не обращав. Просто в комнату зайшов, нікого нема. Шуфляду витягнув, а там гроші. Тепер чоловік затриманий. До того ж, як вдалося з'ясувати, перебуває в розшуку за скоєння аналогічного злочину Мукачевським райвідділом міліції. А за оперативні дії працівників Держатоінспекції начальник обласної міліції нагородив грошовою премією. Дякую вмілим професійним діям, в першу чергу, керівника Корицького райвідділу і чергової частини, яка повідомила за підозрюваному особу. Працювали місцеві жителі, які позвонили на чергову частину і повідомили про крадіжку в населеному пункті Корицького району.